Боротьба за церкву на Буковині. Тривають протистояння парафіян Української православної церкви та Православної церкви України. Одні намагаються прорватися до храму, спираючись на рішення зборів громадян, інші влаштовують молитовні стояння. Подробиці від наших журналістів. 7 ранку. До Свято-Успенського храму, що в селі Товтрей, сходяться віряни. Та замість того, щоб молитися в церкві, люди стоять на вулиці. Двері до будівлі зачинені. На душі сум, на душі біль. Біль через те, що немає змоги помолитися в церкві. Біль через те, що люди стали ворожі один до одного. Протистояння прихожан УПЦ і ПЦУ почалися ще в лютому. Тоді на сільських зборах вирішили, храм повинен перейти під патронат Православної церкви України. Та віряни УПЦ переконують, зібрання відбулося з численними порушеннями. І вже минулого тижня замки в дверях будівлі змінили. Поліція приїхала, викликали, вони сказали, показали документ, сказали, що ми вже зареєстровані, це власність наша є ПЦУ. Я сказав, що в нас теж є документ. Нехай, вони запросили мене ключа, щоб я віддав ключ. Я сказав, що не віддам ключ тільки після рішення суду. Вони дочекавши, зібрали собі збори, рішили своїми зборами, що потрібно відкрити церкву. Тим часом до храму підходять парафіяни ПЦУ, збираються на службу. Правлять на вулиці, з протилежного боку церкви. Дві треті населення все ж таки проголосувало, і це дійсно було так. І більше все ж таки населення нашого села за те, щоб ми відносились до Православної церкви України. У нас є документи. У поліції тим часом розпочали розслідування щодо перереєстрації релігійних громад. А це вже інше село. У Михальчі, на відміну Товтрів, сьогодні було неспокійно. Парафіяни Православної церкви України намагалися буквально з боєм прорватися до храму Успіння Пресвятої Богородиці. Не прощайте, це ви все зробили, попи. Тому що не треба людей всіх ввести в оману. Люди кажуть про рішення сільських зборів. Та в УПЦ усе заперечують. Релігійна громада, навпаки, ухвалила залишитися в лоні канонічної церкви на чолі з її предстоятелем. Взяли мене, відстранили, сказали, ви вже тут ніхто нічого, поміняли власника, кажуть, ми маємо тут робити, мене настоятеля, у нас статут є, у нас є указ, у нас є свідоцтво церкви, підписано головою адміністрації, тодішньої. По інший бік паркану збираються віряни ПЦУ, та на територію церкви заходити не наважуються. Я не знаю, як правильно далі діяти. Ні. Не хочу. Не знаю, ми ще це будемо думати. Ми хочемо, щоб це було якось мирно, розумно. Громадські активісти називають це рейдерським захопленням церкви. Ці, скажімо так, захоплення носять системний характер. І, на превеликий жаль, ми вимушені констатувати той факт, що саме в цій ситуації голова місцевої районної державної адміністрації фактично координує всі поточні захоплення майна Української православної церкви. Були системні спроби, зокрема в селі Михальча, захоплення храму релігійної громади Української православної церкви, але на цей момент релігійна громада всіма можливими засобами стримує рейдерів. У Михальчівському храмі тим часом оголосили безстрокові молитовні стояння. Для вірян УПЦ службу правитимуть на подвір'ї церкви. Андрій Кравець, Леоніда Борін, подробиці, телеканал Інтер, Чернівецька область.